Українці чекають об'єктивних цін на газ. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Він переконаний, що українські інтереси в газових переговорах із Росією має представляти влада. Політик наголошує, що домовлятися треба системно і розраховувати на 20-річну перспективу. При цьому «Нафтогаз» не може виступати, на його думку, від імені України, адже є заангажованою структурою. Вони не зацікавлені в успішному проведенні газових переговорів з Росією. Вони зацікавлені у газовій війні, у судовій війні з Росією. Зацікавлені в тому, щоб отримувати премії ні за що. Вони купують сховища по 5,50, а простим людям продають по 8,50, по 9. Вони зацікавлені у спекуляції з газом, який видобувається, який коштує 2,50, а простим людям вони продають по 8,5, 9 і планують продавати по 12. Зацікавлені в тому, щоб отримувати неймовірні зарплати і займатися корупцією. А прості люди зацікавлені в іншому, у тому, щоб ціна на газ була об'єктивною.